Выпав сніг, панельки зараз під снігом. На даний момент хата потребляє 277 Вт, панельки видають 0. Ну, видають 21 Вольт, але їм не вистачає, щоб стартувати. Ток сильно слабий, зараз полізу, буду переводити в зимнє положення і очищати від снігу. Ось так виглядять панельки. Щастя, сніг вже зайшов, зараз ще під снігом. Зараз буду переводити їх в зимнє положення, щоб снігу було легше сходити. Панельки перевів, тепер на сніг. Мітьолку трошки помогти, так як він вже злежався і не хоче сам сходити. В дальнейшому він вже так не буде наліпати, так як угол вже великий. Він буде просто сходити. Ще є панельки, дві, які лежать просто на криші. Їх теж змету, але їх більше всього, що прийдеться убрати. Тому що як буде великий слій сніг, щоб їх не потрощило. Я думаю, сніг ще раз стане, я їх уберу на низ. Так, трошки дріб, щоб була можливість їх розставати. І другу зараз змету. Вмів, ну і все. Зараз підемо подивимося, що там по вироботці з панелек. Так, у нас вироботка виходить 91 Вт. Почти 92. Так як сонце може трошки зараз прогляне, то буде вже 93. Наверно, більше все, що остатки сніга сходять. І виходить, що ватність домовляється. 30 Вольт. 94 Вт. 95 вже. Чуть позже вийду, покажу. Панельки обсохли, сніг сошов. Як видно, трошки там пробивається сонце. Отак, скрізь димку. Зараз підемо подивимося, що там за вироботка. Ну, через таку димку виходить 135 Вт. На даний момент хата потребляє 465, короче, берею счетчика, 135, дають панельки. 6 грудня, сьогодні у нас на вулиці сонячно, хорошо, красиво. Панельки чисті, без снігу. Зараз підемо подивимося, що там по вироботці. Інтересно, що видають панельки в зимню, скажімо так, сонячну погоду. Вироботка на даний момент 527-530 Вт. 526. Ну це при тому, що є ще запас, тому що счетчик бере тільки 7 Вт із сіті. Значить нагрузки вистачає, щоб покрити повністю потребління на даний момент. Запустив наждак, щоб подивитися повну вироботку. Виходить 627 Вт, 9 панельки із кіловата. І 171 зараз бере сіті. Ну, де-то так. Чуть позже подивимося далі. Час дня. Сонце край в зеніті. Вироботка у нас 576 Вт. 30 Вт бере з госсіті. Думаю, буде видно. Сонечко світить якраз на панельки. Ну, вийдемо чуть позже, ще подивимося. 4 години вечора,
Сонце вже сідає. Зараз подивимося, що у нас по виробітці. За сьогоднішній день. День був хороший, сонячний. Так, дивимося, потребляння на даний момент 668 Вт. Панельки видають 20 Вольт. І за день у нас згенерировано, виходить, 3 кВт. 2 кВт 300 Вт. Я зараз фоточку зроблю, щоб було краще видно, і покажу. За все время у нас 555,5 кВт. Ну все.